Через можливе припинення мовлення телеканалів «Ньюзван» та «112 Україна» журналісти звернулися до посольства Іспанії. У листі указали на дії Нацради з питань телебачення, яка намагається через суд позбавити ліцензії телеканал «Ньюзван». У рамках інформкампанії медійники також повідомляють іноземні представництва про факти фізичного впливу під час роботи журналістів. Кампанія організована телеканалами ZIK, 112 Україна та NewsOne. Ми хочемо, аби світ подивився на те, які політичні утиски стаються з нашими телеканалами. Є десятки кримінальних проваджень, які так до кінця і не розслідувані. Не було жодного вироку з приводу нападів на журналістів телеканалів вищеперелічених. Також додам, що дуже раді, що є журналістська солідарність між хоча б деякими телеканалами. Дуже раді бачити від імені всього телеканалу. Хочу висловити подяку.